У Лас-Вегасі на пунктах здачі крові вишикувалися черги. Люди приходять, щоб допомогти постраждалим внаслідок стрілянини на фестивалі музики кантрі. Інцидент стався увечері 1 жовтня. Він став найбільшим в історії США масовим вбивством людей з вогнепальної зброї, побивши сумнозвісний рекорд торішньої події в Орландо, коли чоловік розстріляв 49 відвідувачів нічного клубу. У Лас-Вегасі загинуло щонайменше 59 осіб, понад 525 постраждало. Я тут, щоб допомогти постраждалим. Сподіваюся, вони одужують і наша кров їм допоможе. Я бачу, що люди об'єдналися, і це просто неймовірно. Привід жахливий, але так приємно бачити, що всі відгукуються, коли людям потрібна допомога. Стрілець перебував у номері готелю на 32-му поверсі. Внизу на вулиці проходив фестиваль. Зібралося близько 22 тисяч осіб. Чоловік відкрив по них вогонь із гвинтівки. Очевидці згадують, що сталося. Ми сиділи на своїх місцях, і раптом пролунав звук, як під час феєрверку. Потім звуки повторилися. На сцені вимкнулося світло і всі почали бігти. Ми залишалися на місцях, думали, що це просто перебої з електроенергією. А потім хтось сказав пригнутися. Ми побігли, пригнувшись, але застрягли в кутку, де була вулична їжа. Ми просто лягли там, а потім люди прорвали бар'єр зі стійок з їжею. Ми вибігли і сховалися за поліцейськими машинами. Щойно я вийшов з туалету, бармени закричали, щоб я пригнувся і що там стрілянина. Я здивувався, я думав, це феєрверки. Люди навколо мене стали лягати на землю, і я теж ліг, але потім зрозумів, що повинен повернутися за дружиною. Вона була в секції поруч зі сценою. На мене раптом побіг величезний натовп. Я намагався лавірувати, не розуміючи, що відбувається. Потім хтось сказав, що там стрілянина, і я просто схопив свою гітару і побіг. Було дуже страшно бачити стільки людей, які бояться за своє життя. І було так складно впоратися зі страхом, тому я просто втік. Серце плаче через загиблих та їхніх родичів, через людство, через те, що такі хворі люди так учиняють з невинними людьми, які просто насолоджуються життям. Коли спецназ зреагував і увірвався в номер готелю, чоловік, який стріляв, був уже мертвий. Ймовірно, він наклав на себе руки. Поруч із ним поліція виявила 10 гвинтівок. Особу злочинця встановлено. Це 64-річний пенсіонер з тихого містечка штату Невада Стівен Педдок. Ймовірно, він діяв сам і мав психічні проблеми. Раніше закон він не порушував за винятком правил дорожнього руху. Як повідомив його брат, Педдок їздив до Лас-Вегаса грати в азартні ігри. Що саме підштовхнуло його до вбивства людей, поки невідомо. Ніяких свідчень про можливий зв'язок стрілка з терористичними угрупованнями поки не знайдено. Президент США Дональд Трамп на своїй сторінці у Твіттері висловив співчуття сім'ям загиблих і постраждалим. Він збирається приїхати до Лас-Вегаса у середу.